Сідайте, будь ласка, мир вам, дорога церква. Книга пророка Ісаї, 52 розділ, з 13 вірша і 53 розділ. Ось стане розумне робити мій отрок, підійметься і буде повищений, і височенним він стане. Як багато хто ним дивувались, такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Отак він здивує численних народів. Царі свої уста замкнуть перед ним, бо побачать, про що не говорено їм, і зрозуміють, чого не чували вони. Хто наші спасені ті звісті повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був. Його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений. І ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але у своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижиями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був. І хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був за провини мого народу, на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба. Та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід, та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому дам уділ йому між великими і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою і злочинцями був порахований. Хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Амінь.